Перший день фестивалю розпочався із тематики безпекової загрози 100 років тому і сьогодні, розповідає експерт Державного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень Юрій Олійник. Ми сини чиїх батьків, оскільки дуже і радянська влада, і потім ця шароварщина, ця попса, вона все все затирає, і здається, що в нас немає своєї елітної. В них когось є Бетховен, когось є Чайковський, в нас немає своєї елітної старої музики. А музика виражала історію, виражала політику. Ми бачимо того ж самого, що Івана Мазепи, який відомий також своїми думами, які стали народними піснями. Відвідувачка фестивалю Анастасія зізнається, їй до подоби українська культура. Саме тому я прийшла на фестиваль. Прийшла послухати українських ліриків та бандуристів, також чекаю на концерт, який буде ввечері. Також на фестивалі презентували книги з українознавчою тематикою. Письменник Михайло Хай сьогодні представляв дві книги. Традиційна культура – це також бій. Це бій внутрішнього фронту, який виховує тих наших героїв, які зараз там стоять, і які, я сподіваюся, будуть стояти завжди. До виступу на фестивалі готується Кобзар, лідер гурту «Хореї Козацька» Тарас Компаніченко. На чотири татамі і не кулься одна я. В цьому контексті я буду представляти, власне, доречні твори доби української революції. Це альбом, подвійний альбом, який ми створили з Хореєю Козацькою. Ввечері на учасників фестивалю чекає рок-концерт, а також показ фільмів українських режисерів. Андрій Гуманий, Володимир Зеленчуковський. Новини.